Мої вітання всім глядачам нашого телеканалу. Найактуальніші новини дня сьогоднішнього, 25 травня. Готові до вашої уваги. В студії працює Яна Шершун. Робочий візит. Президент на Закарпатті. Зарплата в конвертах. Боротьба з нелегальним працевлаштуванням. До уваги споживачів газу. Нові вимоги. Останній дзвоник. Прощання з школою. Справжній ювілей. 50 років випуску. Виставка картин. Наш древній куст. Цими днями президент України прибув на Закарпаття. Петро Порошенко відвідав наш край з робочим візитом, в ході якого взяв участь у відкритті Бескидського тунелю. Більше розкаже Тетяна Легеза. Ваші аплодисменти. Від цього моменту офіційно залізнодорожній рух по Бескидському тунелю. Довгоочікуваний Бескидський тунель відкрили. Його будівництво стартувало ще у 2014 році і закінчилося 6 жовтня торік. Днем раніше відкривати ворота Європи приїхав Петро Порошенко. Свято нарешті настало. Вантажний потяг, який віз зі Словаччини руду, став першим, який почав курсувати новим тунелем. Для запуску тунелю будівельники працювали щодня без вихідних. При цьому використовували модернізоване технічне оснащення. Самі кращі передові матеріали і технології. Ми спокійно говоримо, що цей тунель буде стати сотні років. А от старий тунель законсервують. Новими воротами Європи курсуватимуть вантажні та пасажирські потяги. З моменту введення цього тунелю експлуатація старого тунелю буде зупинена. Всі поїзди на захід будуть слідувати через цей тунель. Сам об'єкт президент назвав стратегічно важливим для України у плані збільшення резервів експорту та й для розвитку регіону, зокрема. І знову ДТП. В Ракошині під Мукачевом ВАЗ зіштовхнувся з автобусом. За попередньою інформацією, водій ВАЗу 2199, рухаючись у бік Ужгорода, зіткнувся з рейсовим автобусом, який їхав у протилежному напрямку і вилетів у кювет. Водій – житель села Ключарки, 1984 року народження, при зіткненні отримав перелом ноги. На щастя, обійшлося без жертв. І ще раз хочеться нагадати, це вже п'ята ДТП за тиждень. Головна причина трагедії у більшості випадків – порушення правил дорожнього руху. Закликаємо водіїв бути обережними. Електронна платіжна система WebMoney потрапила до списку санкцій, затверджених Радою національної безпеки і оборони 2 травня. Про це йдеться в указі глави держави номер 126/2018 від 2 травня, опублікованому на сайті президента. Зазначається, що під санкції потрапляє не лише WebMoney.ru, яка зареєстрована в Російській Федерації, але й британська WebMoney Europe LTD, а також українська WebMoney.ua. Санкціями передбачається блокування активів компанії, обмеження торгових операцій, запобігання виведення капіталів з України, призупинення виконання економічних і фінансових зобов'язань, обмеження або призупинення ліцензій та інших дозволів, а також блокування провайдерами доступу до сайтів компанії та її субдоменів. Строк дії санкцій – 3 роки. Австралія та Нідерланди офіційно звинуватили Росію у катастрофі літака рейсу М-17, який був збитий у липні 2017 року у небі над Донбасом. Про це йдеться у заяві, яка з'явилась на сайті уряду Нідерландів. Виходячи з висновків міжнародного розслідування, Нідерланди і Австралія тепер переконані, що Росія несе відповідальність за розташування установки БУК, з якої був збитий літак, йдеться у заяві міністра закордонних справ Нідерландів Стівена Блока. Справу про резонансне викрадення Ужгородця поліція направила до суду. Нагадаємо, 10 грудня на лінію 102 зателефонувала жінка та повідомила про викрадення людини. Поліція одразу ж дала орієнтування на транспортний засіб, який описала заявниця. І на вулиці Собранецькій правоохоронці виявили автомобіль «Мерседес», в якому знаходились троє мукачівців, житель обласного центру Закарпаття та викрадений Ужгородець. Слідчі встановили, що потерпілого заштовхали в машину із застосуванням сили, при цьому нападники використали для залякування предмет, схожий на пістолет. За кілька днів потерпілий заявив правоохоронцям, що немає претензій до підозрюваних, проте цей вид злочину не відноситься до переліку приватного обвинувачення, а тому заява про відсутність претензій не зупинила досудове розслідування.
В Ужгороді відбулась нарада за участі представників Пенсійного фонду, управління Держпраці та райдержадміністрації щодо боротьби з нелегальним трудовим працевлаштуванням. Зарплата в конвертах – не поодинокі явища як на Закарпатті, так і в Україні загалом. Про наслідки таких трудових відносин для роботодавця та працівника дивіться у сюжеті далі. Нарада щодо боротьби з нелегальним працевлаштуванням зібрала в одному залі представників райдержадміністрації, управлінь Пенсійного фонду, Держпраці, Центру зайнятості фіскальної служби. Кожна з цих структур діє в межах своїх повноважень щодо боротьби з так званою зарплатнею в конвертах. Згідно порядку державного контролю здійснюємо інспекційні відвідування, виявляємо таких працівників. І хочу зауважити, що всі інспекційні відвідування у нас проводяться виключно із підстав, які надходять до управління. Ніхто, ніякі перевірки ми не проводимо безпідставно. Якщо є порушення в роботодавця, тільки туди ми йдемо. Роботодавцям, у яких є працівники офіційно непрацевлаштовані, загрожують санкції. За одного незареєстрованого працівника передбачений штраф у розмірі майже 112 тисяч гривень. Цього року управлінням Держпраці вже виявлено 60 таких працівників. Однак часто роботодавців це не зупиняє. Адже, як зауважив керівник обласного центру зайнятості, у їх відомстві існує таке поняття, як зареєстровані вільні робочі місця. Зареєстровані вільні робочі місця. Це ті місця, коли ви бачите навіть на парканах, на дверях входу в кафе, потребується такий-то, такий-то працівник. Коли ми зв'язуємося з працедавцем, цим, який, кажімо, на сьогодні хоче мати якогось працівника, то 50-60% їх зникає. Це свідчить про те, що більшість цих оголошень носить форму, спонукають людину не оформити свої трудові відносини. Під час наради присутні також обговорили й умови праці та належну заробітну плату. Згідно статистичних даних, в області 539 тисяч працездатного населення. З цієї кількості близько 200 тисяч закарпатців не зайняті в сфері економіки, а це майже 40%. Ця група осіб перебуває за кордоном або ж в неофіційних трудових відносинах. За неофіційними даними, майже 150 тисяч закарпатців поповнює ряди працюючи сусідніх країн. І зауважу, що останнім часом від'їжджають саме кваліфіковані спеціалісти. За нашими розрахунками, економічні втрати як до бюджету Пенсійного фонду, так і до місцевих бюджету складають щонайменше 1,6 мільярда гривень в рік. За підсумками наради присутні погодили план дій, який полягатиме не тільки в перевірці компетентними органами роботодавців, але й роз'яснювальній роботі серед населення. Адже працівник, який офіційно не оформив трудові відносини, позбавлений соціальних гарантій, не сплачує єдиний соціальний внесок та ризикує в майбутньому залишитись без пенсії. У пункті пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке 26 травня тимчасово не пропускатимуть вантажівки. У зв'язку з проведенням Дня добросусідства на території КПП на українсько-словацькому кордоні буде тимчасово припинено рух вантажного транспорту з опівночі до 20:00. Перевізники, які планують перетинати українсько-словацький кордон, можуть скористатися послугами інших пунктів пропуску, які працюватимуть у звичному режимі. На Закарпатті з 2015 року смертність від інфаркту знизилась на 20%. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Одна із основних причин такої статистики – стратегічний фокус держави на розбудові мережі кардіологічних центрів та впровадженні безоплатного стентування в екстрених випадках для пацієнтів з інфарктом міокарда з елевацією сегмента ST. Нові технології, впроваджені в кардіоцентрах, рятують життя пацієнтів, які раніше помирали через недостатню технічну оснащеність медичних установ і відсутність сучасної системи надання допомоги. Майже 4,5 мільйони українців вже підписали декларації з обраними терапевтами, педіатрами і сімейними лікарями. Це більш ніж кожен десятий житель країни, повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Найактивніші – жителі Вінниччини. Тут свого лікаря обрали уже 20% жителів. Серед тих, хто вже визначився зі своїм лікарем, найактивнішими були люди у віці від 40 до 64 років. Саме вони підписали третину усіх укладених на нині декларацій. Щодо Закарпаття, то в нашому регіоні лише трохи більше 6% вибрали собі лікарів. До 27 травня поточного року всі підприємства мають облаштувати свої газові лічильники засобами дистанційної передачі даних. В Закарпатгазі кажуть, це пов'язано із запланованим переходом на добове балансування ринку. І вони змушені виконувати постанову. Втім, більшість підприємців таке нововведення обурило, адже обладнання коштує не менше 5 тисяч гривень. А встановлювати його вони змушені за власний рахунок. Розбирали з ситуації мої колеги.
Додаткове обладнання для обліку газу повинні встановити підприємці до кінця травня. Такому нововведенню абоненти «Закарпатгазу» аж ніяк не зраділи. За роз'ясненнями прийшли до Мукачівського відділення приватного акціонерного товариства. Просять приватних підприємців придбати за свій рахунок GPS-модеми для обліку газу, як вони говорять, у реальному часі. На сьогоднішній день ця послуга, цей модем коштує біля 5 тисяч гривень. До нього ще необхідні сім-карта, інші, значить, акумулятори і прочі розходи, які, ну, якби для нас, приватних підприємців, не дуже потрібні. Підприємці кажуть, встановлення такого обладнання для них додаткові витрати і до того ж немалі. Не розуміють, чому «Закарпатгаз» не може зробити це за власний рахунок. Хто буде обслуговувати ці модеми? Це знову перекладуть на підприємця, який буде, що би то не робилося, цей підприємець має цю послугу, яку йому нав'язали, має перекласти на товар, правда? І знову це приведе до здорожчання товару, послуги будь-якої. Таку реакцію підприємців в «Закарпатгазі» розуміють, втім, кажуть, змушені виконувати постанову НКРЄКП. У 2015 році Національна комісія, яка здійснює регулювання в справах енергетики і комунальних послуг, ну, НКРЄ, прийняли постанову про затвердження кодексу газорозподільних систем, де вони зобов'язали цією постановою, що власник вузла обліку газу повинен облаштувати свої лічильники засобами дистанційної передачі даних. Саме останній споживач категорії, які беруть менше 10 тисяч метрів кубічних природного газу в рік, повинен облаштувати лічильник до 27.05 поточного року. На підприємстві кажуть, з повною процедурою встановлення обладнання можна ознайомитись на офіційному сайті «Закарпатгазу». Це додаткова складова до лічильника газу, яка буде передавати оцю інформацію. В Україні вводиться добовий баланс газу, і на 7 ранку, це є контрактна газова година в Україні, ми повинні мати інформацію по кожному споживачу, скільки спожито природного газу за вчорашній день. Необхідність своєчасного облаштування засобами дистанційної передачі даних для непобутових споживачів – вимога Кодексу газорозподільних систем. Пояснили, в «Закарпатгазі» і за чий рахунок повинно бути встановлене обладнання. Тут регламентовано чітко, хто є власником вузла обліку газу, той повинен закупити це обладнання, встановити відповідно до процедури, яка передбачена в 10 розділі цієї постанови. Якщо власником є оператор, оці всі сучасні після 13-го року є моменти, коли оператор ставав власником вузла обліку газу, то оператор забезпечує. Ми за свої кошти облаштовуємо тільки населення. На даний момент близько 150 таких споживачів категорії населення в Ужгороді і Мукачеві ми вже облаштували за свої гроші для ведення цього добового балансу газу. Тож у «Закарпатгазі» наголошують, заходи з облаштування засобами дистанційної передачі даних мають бути виконані у чітко визначені документом строки – до 27 травня 2018 року. День, який запам'ятається назавжди кожному 11-класнику, його останній дзвоник. Чуттєві пісні, танці та слова, які протягом багатьох років учні не наважувалися сказати своїм вчителям, рідним та шкільним друзям. Усе це сьогодні було на святкуванні останнього дзвоника у ЗОШ номер 20. Детальніше про подію у сюжеті далі. Останній дзвінок сьогодні пролунав для 11-класників усієї України. Урочисто привітали випускників і в загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 20. Майстер довго тримає свою картину, створює її, закінчивши, відчуває радість і одночасно смуток. Так і ми з вами створювали свій шедевр протягом 6 років. Я вас дуже-дуже люблю. Я дякую вашим батькам за таких чудових дітей. Який вам, батьки України! Як ваша друга мама, я хотіла би вам нагадати, щоб ви пам'ятали, що ви всі Боже творіння, а воно не може бути поганим. І ви можете стати тільки тим, ким він вас створив. І тому ваше найголовніше завдання в житті – стати якнайкращими самими собою. Школярі під керівництвом педагога, організатора та вчителів підготували танцювальні номери та розчулили усіх присутніх піснями. Молодий, я сміюсь.
імені 11-класників Анастасія Хоменко подякувала школі та вчителям за знання та виховання. Свою промову учениця закінчила словами Альберта Ейнштейна. Щастя – це всього лиш навсього хороше здоров'я і жахлива пам'ять. Тому ми, випускники, бажаємо всім без винятку вчителям міцного здоров'я та амнезії на будь-які розбіжності між нами. Тож, дорогі наші, просто будьте щасливими. І урочистий момент – вальс випускників. Наостанок учні заспівали пісню та запустили кульки у повітря. Одинадцять років, проведених в школі, запам'ятаються випускникам на все життя. Цей рік мені запам'ятався, ну, як і кожному випускнику. Ну, це і сумно, і з одного боку, і нарешті я закінчив все, здійснилось. Ну, хотів би подякувати батькам, вчителям би хотів подякувати за те, що вони подарували нам ці знання за цей шлях, дуже довгий, важкий. Для кожного 11 класника 11 клас найважчий, тому що знову екзамени, закінчення школи, багато стресу, ну, з боку школи підтримка класного керівника, за яким найбільше будемо сумувати по цій школі, тому що ніхто так не буде підтримувати тебе по життю, як вона. Десятикласники, в свою чергу, вже готуються стати гідною заміною цьогорічним випускникам. Я дуже з ними буду сумувати, тому що більшість з них були моїми друзями, але розумію, що через рік чекає мене те ж саме. І це мене дуже засмучує, якщо чесно, але ще раз щирі вітання. Урочисті заходи пройшли і в Ужгороді. 690 місцевих юнаків і дівчат сьогодні попрощалися із школою. У сьогоднішніх випускників попереду зовнішнє незалежне оцінювання і вибір місця, де продовжити навчання. Кільком із них потрапити до вишів буде простіше. Так, 11-класницю Катерину Куртей за здобутки в Малій академії наук запросили навчатися до Ужгородського національного університету. На лінійці дівчині вручили одразу три таких запрошення. Я була в секції астрономії та астрофізики, і мені зараз дали запрошення. І я можу вчитися на одному з 20 факультетів. Приблизно, які ви собі попередньо вибрали? Я ще думаю, бо це все залежить від моїх результатів на ЗНО. Я думала, що до гуманітарної спеціальності, але мало в Академії науки писала з астрономії. Не залишатися в Україні після школи планує випускник Олег Гудзинський. Вищий навчальний заклад для себе він уже обрав. Польщу вчитися. А чого в Польщу? Перспективи краще. Які саме? Ну, там якісніша освіта йде. Ну, мені там подобається польський, що вже досить давно. А на якій спеціальності? Програміст. За словами директора лінгвістичної гімназії Любові Попової, в Україні продовжують здобувати освіту близько 85% випускників закладу. Решта їде до сусідніх країн. Це правда, що навчаються за межами – це Польща, Варшава, це Братислава, Словаччина, це Прага, Чехія. Наш випускник, 2 роки закінчивши тому навчальний заклад, наш 200-бальник, він зараз успішно навчається у Чехії, у Празі. Не секрет, наші випускники навчаються і в Німеччині, і у Австрії. За 4 роки, коли Любов Попова очолює гімназію, молодь відчутно не змінилася, каже педагог. От класний керівник випускників Надія Воєводіна відмінності помічає. Помінялося так, що сьогоднішні випускники, вони володіють комп'ютерною технікою дуже добре, вони швидко знаходять інформацію, вони вміють цю інформацію легко систематизувати, опрацьовувати, набагато швидше йде навчання, швидше життя летить, і діти дуже швидко реагують на все це, на всі ці зміни у житті. Урочистість у гімназії пройшла майже за традиційним сценарієм. Прощальний вальс випускники станцювали під сучасну музику, а наостанок школярі випустили в небо білі повітряні кульки.
Відлунав останній дзвоник і в Тячеві. Урочисті лінійки у трьох школах міста розпочались традиційно о 9-й ранку. На адресу випускників лунали слова від дирекції навчальних закладів, класних керівників, батьків, гостей, молодших шкільних друзів. Юнаків і дівчат вітали з початком нового етапу життя, бажали впевнено і гідно йти лише вперед, сміливо підкорювати життєві вершини, але не забувати про рідну школу, місто, друзів і вчителів. У першій та другій школі окрасою свята став шкільний вальс. Одинадцятикласники не приховували емоцій, дякували батькам і наставникам за науку, мудрі настанови та постійну турботу. 50 років із дня випуску днями відзначали випускники ЗОШ номер 20. Зустрілися у рідній школі, згадати роки, проведені за партами, та розповісти про те, як склалося життя. На захід завітали і мої колеги. Детальніше у наступному сюжеті. Сьогодні у цьому класі за партами сидять учні 2-го Б-класу, а 50 років тому тут навчались герої нашого сюжету. Як виникла ідея, тому що 50 років, то не кожен дотягне до того, по-перше, а по-друге, і те, що бачитися треба з людьми. Он звідси прийшла наша сокласниця, я б її не знала. Ми не бачилися 50 років. Хоч ми тут, вона в Клячанові, я тут у Мукачі. Організувати зустріч вирішила пані Марія, адже випускники хоч і спілкуються між собою, проте не часто. Дуже добре, що вона напомнила, подзвонила якраз і так зібралися. Ще не всі все зібрали, вже ми тут. Обіцялося багато, але небагато їх залишилося. Хлопців вже залишилось десь 4, другі там повимирали, там, ну, таке діло, така доля, така судьба така. Ми ще що залишились, то вирішили мало зібратися та десь посидіти, зайти у школу, у класи. Підтримувати зв'язок між собою випускникам допомагають соціальні мережі. Спілкуємося через скайп, я спілкуюся майже з усіма. І з ними по телефону, з сокласниками майбутніми. Спілкувалася раніше із учителями. Встигали тодішні учні і вчитися, і бешкетувати. От тут клас у нас десь тут. З якого, я не пам'ятаю, який то був урок, але ми йшов тоді дуже хороший фільм «Взгляд в будущее» чи щось таке, ми всім класом утікли були. Випускники на власному прикладі доводять, що у шкільні роки можна знайти справжніх друзів. Друзі, ми з Олею як почали в школі, так ми й далі лишаємося в дружбі. Мої діти теж нема тут, її дітей теж нема тут, так що ми вже тільки двоє сходимо, якщо десь так. Через 50 років після випуску однокласники зібралися, щоб завітати до рідної школи та знову сісти за парти. Екскурсію сучасною школою для них радо провів директор загальноосвітньої школи номер 20 Василь Чорі. Були ми в директора і з ним говорили. Він каже, от в кого брали приклад наші учні. Ні, ми не були такі, ми були спокійніші, ми були, як вам казати, вихованіші. Тепер молодь дуже активна, може десь не так активна у хороших ділах, але надіємося, що все буде добре. Переглянули шкільні світлини, розповіли про своє життя та порівняли себе як школярів і вже дорослих людей. Я була дуже тиха і дуже боялася всього. Тепер то на урок пішло. Випускники минулого століття бажають сучасним учням насолоджуватися шкільними роками та навіть після завершення навчання не забувати підтримувати зв'язок із тими, хто багато років навчав та навчався разом із вами. У рамках святкування Дня міста у Хустській міській картинній галереї відкрили тематичну виставку «Наш древній Хуст». Там презентували роботи митців із різних куточків світу. Під час вернісажу твори представили митці з 10 країн та показали, яким вони бачать закарпатське місто над Тисою. 10 країн, 80 картин і майже півсотні художників. Різнобар'я, живопис, колорит, індивідуальність – це все про виставку під назвою «Наш древній Хуст», яку традиційно відкрили у галереї закарпатського міста над Тисою. В рамках святкування Дня міста ми завжди традиційно робимо виставку з фондів нашої галереї. Поповнювалися одного часу з міжнародних панелів, які організували місто, спонсорувало місто. Ми запрошували художників з різних куточків, не тільки з України, а в основному багато було із-за кордону, і кожен учасник цього пленеру лишав подарунок місту дві роботи. І тут ми фактично зараз зібрали таку підбірку, колекцію. Дійсно, що можете подивитися, що ви можете вгадати архітектуру, якісь певні локації, історичні місця, які вони зображували. Насправді у фонді галереї чимала кількість робіт вітчизняних та закордонних митців. В експозицію увійшла лише невелика їх частина. Польща зі Словаччини. Багато з Хорватії, з Боснії-Герцеговини,
Навіть є один художник, така з екзотичних країн, з Кувейту, з Фінляндії, з Німеччини були художники. Південна Корея, це традиційно у нас цей учасник приїжджав. Ми не обмежували тематику, що саме має бути намальований хуст. І тому, кому там симпатизував там пейзажами чи якимись такими іншими локаціями. Дана виставка нам дає змогу побачити наше місто фактично очима гостей. Тобто ми є люди, які привикли вже до навколишнього середовища, а тут ми бачимо ті місця, так ті кусочки міста, які бачать наші гості. На картинному вернісажі представлені різні техніки, кожна по-своєму унікальна. Виокремити одну складно, адже у кожного поціновувача мистецтва власні смаки та вподобання. Модернові роботи, представлені в цій експозиції, дуже мені імпонують, не говорячи вже про реалізм. Більшість з авторів я знаю особисто, і їхню манеру, їхній погляд на наше місто мені дуже цікавий. Триватиме тематична виставка упродовж місяця. В Ужгороді з метою порятунку від руйнації району Малий Галагов започатковують акцію «Hello Galago». Ідея започаткувати її виникла після того, як на відкритті мультикультурного форуму «Слобода культ» міністр культури України Євген Нищук пообіцяв, що міністерство почне займатися питанням внесення Галагова до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Акція матиме вигляд арт-фотосесії з відомими митцями та екскурсія мікрорайоном від дослідниці архітектури Ліни Дєгтярьової. Мета – привернути увагу до Ужгородського району Галагов, архітектурної пам'ятки чехословацького модернізму. У Берегові стартувало святкування Дня міста. Населений пункт відзначає свій немаленький ювілей – 955 років. У центральній частині традиційно розмістився ярмарок. А на площі Героїв ремісники проводять майстер-класи для малих та дорослих. Програма заходів з відзначення Дня Берегова розрахована на 3 дні. Це остання новина на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Духовне життя краю, музей Теодора Ромжи, неякісний ремонт, вулиця Зелена. Завжди більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Всім гарного вечора, залишайтесь з ним студіо.